Ви дивитеся новини на телеканалі UA Вінниця. З вами наживо Юлія Вознюк. Вітаю. Вчора Вінниччина прощалася із військовослужбовцем Василем Віняєвим, який помер у зоні проведення операції об'єднаних сил. Старший солдат 59-ї окремої мотопіхотної бригади загинув на Донбасі під час несення служби. 39-річного Василя Віняра поховали у рідному селі Михайлівка Ямпільського району. Під Києвом пройшли навчання на полігоні за участі голови Нацполіції Сергія Князєва, участь у яких взяли керівники поліції зі всієї України. Про це повідомляють у відділі комунікації Вінницької обласної поліції. Військовослужбовці вправлялися у стрільбі із сучасного американського та станкового автоматичного гранатометів, крупнокаліберного кулемета та іншої стрілецької зброї. РПГ-1 – це ручний протитанковий гранатомет, він призначений для знищення живої сили противника та легкоброньованої техніки. Даний гранатомет він ведеться в стрільбу на відстань 800 метрів. Достатньо ефективний, надійний засіб ураження танків і БМП бронетранспортерів. РПГ-1 – це новинка. Різниця в тому, що стріляючи тими ж самими пострілами, що і РПГ-7, можна гранатометом РПГ-1 знищувати цілі далі, ніж 500 метрів. Якщо РПГ-7 – максимальна дальність стрільби по цілям 500 метрів, прицільна дальність 500 метрів, ну, в залежності від пострілів гранат, то РПГ-1 за счет другої камери згорання порохових газів, граната летить на більшу прицільну дальність. Тобто можна вражати цілі на дальності до 700 метрів. Дуже ефективно озброєння. Я думаю, що таких треба більше для наших Національної гвардії Збройних сил. Вінницька установа виконання покарань номер 1 – одна з найбільших за кількістю довічно ув'язнених в Україні. Нині тут перебуває близько тисячі осіб, в деяких камерах проживає по 15-20 в'язнів. Подивитися, у яких умовах живуть довічно ув'язнені, до Вінницької тюрми приїхали керівники пенітенціарних установ зі всієї України. Сектор підвищеного рівня безпеки, камера довічників, кухонне приладдя, електрочайник, телевізор і книги. Ось так виглядає побут ув'язнених пожиттєво. З умовами перебування довічників у Вінницькій установі виконання покарань номер 1 знайомлять керівників пенітенціарних установ України. Вінницькі колеги показують, як організоване життя людини, яка відбуває довічне покарання. Таким засудженим дозволені триденні побачення раз на 2 місяці. Для цього у тюрмі є 2 кімнати готельного типу. Також вони мають право на освіту. Крім профілактичних бесід, проводиться робота в гуртках установи. У нас діє гуртки історичний, образотворчого мистецтва та гурток гри на настільний теніс. Внутрішній розпорядок для окремих категорій він відрізняється. Якщо взяти до уваги, наприклад, засуджені до довічного позбавлення волі, які постійно перебувають в камерних приміщень, в них чітко розпланований внутрішній графік, який передбачає, як і проведення прогулянки, проведення прийому їжі, сніданок, обід, вечеря. Викладачі з звичайної школи відвідують нашу установу, де в спеціальних класах вони проводять навчання засуджених до довічного позбавлення волі. Також і тут приймають участь вже відокремлено неповнолітні. У Вінницькій в'язниці перебувають не тільки чоловіки, а й жінки. Неповнолітні – ті, кому ще не обрали міру покарання. Вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Харчування для них – головний повар. Віталій Пирогов підбирає індивідуальне. Мені розкладка міняється раз в неділю. Тобто раз в неділю вистачається мені розкладка по кожній нормі. На сьогоднішній день знаходиться 9 нормів. Із них 1А – це тобто обслуга і транзитний. 3А – слідственний, 3А – неповнолітній, 4А – довічне ув'язнення. І там вже пішли дієтні норми. На сьогоднішній день у нас 1076 чоловік знаходиться в установі. Із них 1024 – це загальна норма і 50-20 – дієтичне харчування. По 591 кусочок остається, а це 3 рази в день. Це на одного засуджено. Це ми даємо несовершеннолітні. На довічне ув'язнення хліб ріжемо ми його на 3 частини і даємо
два рази в день. Оце дається сніданок і обід. На кухні працюють у дві зміни – вечірня і ранкова. Головному повару допомагає 25 ув'язнених. Харчування тут триразове. Є перші, другі страви та узвар. Сьогодні на обід – перлова каша з м'ясом та подливою. На друге – салат зі свіжої капусти та компот із кришаниць. Готують їсти ось у цих контейнерах. Це перша страва, котли першої страви – 300 літрів, 300, 200, 250, котел для кипятка, тобто для приготування чаю і кисіля там і прочого. То котли для другої страви – по 250 літрів. В одному котлі від другої страви ми маємо приготувати 833 пайки каші на картоплі і рагу, 555 супу в 300-літровому котлі. 375. Суп, борщ, розсольник. Буцегарні вже понад два століття. І хоч косметичний ремонт проводять щороку, каже начальник в'язниці Ігор Григоренко, грошей на капітальний немає. В установі не все так, скажімо так, гладко, як би хотілося. Є проблеми з каналізаціями, є проблеми з освітленням. Нині у Вінницькій установі виконання покарань номер один перебуває більше тисячі ув'язнених. З них 400 довічників, 36 жінок, 7 неповнолітніх та 700 тимчасово ув'язнених. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини. І до новин спорту. Матчева зустріч збірних Вінниці та Польщі, бій за чемпіонський пояс за версією WBC та прощальний поєдинок Володимира Боровського. Подробиці події у сюжеті наших кореспондентів. 8 вересня у Вінниці відбулися поєдинки за участі європейських та вітчизняних майстрів боксу. На початок матчева зустріч між збірними Вінниці та Польщі. Матч складається з 6 поєдинків. Кожен з них триває 3 раунди. Вінничани у синій формі, поляки у червоній. Перевага на боці господарів рингу. Загальний рахунок зустрічі 5-1 на їхню користь. Серед переможців – чемпіон Європи Олексій Токарчук. Суперник теж такий духовитий, дав бой, непростий бой. Спасибо йому. З дитинства к этому йду, тим більше є багато прикладів, от Саня Усік, Вася Ломаченко. По завершенню україно-польського протистояння настає черга професіоналів. У поєдинку за чемпіонський пояс сходяться угорець Золтан Петрані та представник Німеччини Олександр Франк. Останній перемагає у першому раунді. Олександр Франк уроджений з Казахстану, йому 32 роки. Професійним боксом почав займатися у 27 завдяки старшому брату Юрію. Ми готувалися на длинний бой, на 12 раундів, так як суперник дуже опитний. Була можливість, я її використовував. І так швидко вийшло, за це звиняюсь. Ми хотіли показати красивий бой, длинний бой. На ринзі українець Володимир Матвійчук та білорус Андрій Столярчук. Боксери б'ються до крові. Врешті-решт перемогу святкує наш співвітчизник. Вечір боксу закінчується прощальним поєдинком 42-річного Володимира Боровського. Його суперник теж з Білорусі – Павло Гришковець. Бій триває 6 раундів. Кожен влучний удар Володимира супроводжується аплодисментами глядачів. Наш боксер витримує 6 раундів. Судді віддають йому перевагу над суперником. Володимир Боровський – уродженець Вінниці. За час боксерської кар'єри провів 88 поєдинків. Найбільше серед українських професіоналів. Я в Вінниці ніколи не виступав по професіоналам. Мені пропонували виступити. Многі хлопці підтримали мене. Я вирішив провести заключительний свій бой в місті Вінниці. На очах у зрителів вінницьких. Ну, дай Бог, все вийшло, всі довольні, я доволен. Всім спасибо, звісно. Це в рідному місті, це найтяжчий мій поєдинок, це, ну, дійсно, це було тяжелее,
чем-либо я боксировал в Англии или за границей. Самый тяжелый, но самый ответственный и самый приятный бой. Загалом на вечері боксу глядачі побачили 10 поєдинків. Спортивне дійство приурочили Дню Вінниці та Свято спорту і фізичної культури в Україні. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини. На цю годину у нас все. Більше інформації розповість моя колега Ольга Орел о 17:00. Я ж прощаюся з вами. На все добре.